Добрий день, шановні колеги, хто зараз онлайн і хто потім буде дивитися в записі цю лекцію. Я коротко хочу розказати про способи кардіографічного зображення. Значить, почалося все ще в минулому 20-му столітті. Відомий французький дослідник Жак Бертен опублікував книжку, яка називалася «Семіологія». І починаючи з цієї книги, ось ілюстрації цієї книги, він спробував розкласифікувати ті способи, які ми можемо використовувати для відображення різних явищ, об'єктів і процесів не тільки в картографії, а взагалі у графічній комунікації, тобто в газетах, журналах, книжках, монографіях, як ми можемо показувати дані. Він вів мову про те, що ці дані можуть представляти об'єкти точкові лінійні площині або об'ємні, і також вони можуть застосовувати графічні засоби точкові лінійні площині і об'ємні. І ось така виходить матриця, при цьому 16 різноманітних способів. Взагалі він мову про графічні змії. Ось трошки таки не дуже якісна репродукція цієї графічної семіології Жана Бертена. Жака Бертена. Графічні зміни. Жак Бертен запропонував всього 6. Форма, колір, орієнтація, текстура, розмір і тон. В 70-ті роки минулого століття словацький картограф Ян Правда теж багато чого зробив для розшифровки тих способів зображення, які можуть бути в картографії. Він запропонував свою класифікацію, яка містила, як ви бачите, 11 синтаксичних типів. Це якісні знаки фігури, кількісні фігури щільності, кількісні фігури розміри, якісні лінійні знаки, кількісно-якісні направлені знаки, кількісні лінійні схематичні знаки і площини, дискретні області, потім картограми, кількісні відмінності областей і діаграмні фігури всередині областей. А це ізолінійний спосіб, який нам дуже добре відомий. І останні – це анаморфози, тобто спотворені графічні зображення, які дають нам уявлення про лише топологію. Це бачите, Південна Америка, Північна Америка, але всі країни зображені в вигляді прямокутності. Тобто ми уявляємо лише якийсь один показник. Прямокутність – це кількість населення. Дуже схематизовані зображення. Ми можемо застосувати модель типу зв'язок і поєднання різних типів шкал, номінальних, порядкових, інтервальних відношень з певними об'єктами, точками, лініями, площами або полями. Під полем ми розуміємо якусь безперервну поверхню тривимірну. Вся ця ці взаємозв'язки дають нам можливість виявити способи картографічного зображення. Способів взагалі-то 12. Тут на схемі показано у нас 10. Ну, мабуть, тут відсутній кількісний фон і псевдо ізолінії. Ну, в лекційному матеріалі там у нас детальна кількість фотографій. Давайте коротко проілюструємо. Локалізовані значки використовуються, щоб показати об'єкти,
Локалізовані значки показують об'єкти, що розміщені в конкретних точках. Це об'єкти, які не виражаються в масштабі карти. Це можуть бути міста, колодязі, вулкани. Тобто об'єкти, в принципі, вони не точкові, вони площині. Але в даному масштабі їхня площина нас, який розмір нас не цікавить. Нас цікавить лише місце знаходження цього об'єкта, і в масштабі карти цей об'єкт не відображається. Наприклад, геометричні значки. Родовища попали буквами, ті ж самі родовища, але латиницею показані алюмінієм, нікель, фосфор. Наочні вигляді малюночки, структурні вигляді кружечки. Ось значки локалізовані для мене. Ось локалізовані значки теж для мене. Ось структурні значки показують структуру якоїсь економічні діяльні. Наростаючі значки показують динаміку. Приклади різних сильної. Аеропорти, маяки, якісь місця бити, руїни, цвинтарі. Це все можуть бути об'єкти показані як об'єкти. Наступне – це лінійні знаки. Лінійні знаки показують якісні характеристики, кордони, межі, хребти, об'єкти гідрографії, типи берегів, якісь там лінія фронту, ці об'єкти, які мають лінії поширення. Знаки руху. Знаки руху показують об'єкти, які рухаються, і крім якісних характеристик, це обсяг перевезень. Бачите, простіший, тонкіший. Ось приклад знаків руху для карти. Теж для карти міграції виду самостатньої. Теж міграції із виду на країну. Теж міграції в Кавказькому регіоні. Протягом наприкінці існування Радянського Союзу пов'язані з воєнними, військовими діями, конфліктами, роботарізмом. Товщина, відповідно, показує кількість людей, які були перевезені з Африки. І зелені. І зелені – це лінії однакової висоти, або лінії однакового значення кошту. Тут зелені сильно з поширеним зафарбуванням дають нам уявлення про рельєф. Це високі ділянки, тобто кожна ізолінія обмежує ділянку, де висота більша, ніж 200 метрів, тобто більше, ніж 150 метрів. Ізолінія має широке застосування, і вони мають характерний малюнок, вони сусідні ізолінії між собою ніколи не дотикаються, вони йдуть якби паралельно. Між ними відстань називається закладення, і говорить про те, наскільки схил похилить. Це може бути як рельєф, реальна поверхня, так може бути абстрактна поверхня, наприклад, річний шар опису. Наприклад, теж зелені фізичні. Якісний фон. Це статистичний спосіб, який використовує структуру території за адміністративно-територіальним поділом. Наприклад, Штати, Радська. Але, крім того, як цей фон може використовувати і природні ареали, але ці ареали покривають всю територію. Наприклад, карта ґрунту. Тут поєднується і колір, і штриховка. Штриховки для гірських зон високих. Ось теж приклад ботанічної карти, це якісні. Тобто якість цієї ділянки відрізняється від якості цієї ділянки.
якісний фон використовується для характеристики суцільних явищ, які мають масове поширення. Кількісний фон. Кількісний фон дуже схожий по своїй суті до якісного фону. Ось приклад кількісного фону. Ми маємо ухил території градусів. Є там жовтенькі, зелененькі, оранжеві кількісні території. Це не ізолінні, тому що ареальчик зелений може бути сусідній до оранжевого. Тобто немає цієї послідовності, як в ізолінні. 150, потім 160, потім це послідовно якби наростання інтенсивності показника. В якісному фоні такої послідовності немає. Звичайно, непогано видно, але це просто кольорові ареальчики, які між собою такі. Це приклад якісного кількісний фон. Тому що по суті схили рівної експозиції це азимут. Ну, тут важко сказати, це може бути або і кількісний фон, якщо легенда буде сформульована як північ лінії снігу там південний захід, то це вже буде як. Дуже цікавий спосіб. Теж посвітиться пути нахилу, але вони реалізовані на вигляді квадратики, реальчики у вигляді штришочки. Ці різні експозиції показані різні. Це різновид, як на фоні. Ареали показують поширення розосереджених об'єктів, які є не по всій території, скажімо, формі землі. Типи господарських об'єктів, вирощування, долони, осі, квіти. Спосіб точок теж використовується для об'єктів розосереджених. І відмінною цього способу є, що вони зображені бачать. Це геометрична фігура, точка, кругла, або квадратна, або іншої форми. І кожна точка має свою вогнення. Одна точка – це точка Г. В цьому кардинальна відмінність способу точок – способа локалізованої точки. Локалізовані діаграми показують для відображення явищ, які поширені по всій території, але вимірюються окремих метрів. Локалізовані діаграми – це часто дуже різні розгляди тріб. Це локалізовані діаграми. Картограми. Так званий статистичний спосіб, який використовує, який відображає інформацію по адміністративній територіальній економіці фону. Ось, бачите, щільності населення Китаю. Тобто висока щільність, менша щільність. Дуже схожа картограма на кількісний фон, але все ж таки є різниця, тому що картограма це тільки по клітинах адміністративно-територіального фону. Кількісний фон це по клітинах, інше по ареалах, які виділені по якому значенні показника. Тобто більше 100, більше 120, більше 500. І там немає такої жорсткої бланковки, на якому не можна бути. Але спосіб якийсь дуже цікавий. Ось це теж картограма або сітково-посібний спосіб, але вже не по адміністративній територіальній ділянці, а по просто клітиночках. Ось картограма по графствам. Картодіаграма. Дуже схожа на картограму, але всередині кожної адміністративної області йде діаграма фігури. Тобто, круг. Дуже схожа на хоч і значки, але тут кружечок розміщений всередині області. Воно є. Він не відноситься до якогось населеного пункта. Тобто, він відноситься до цього. Бачите, тут США, Китай, Індія, тобто круг, чисельність населення відноситься не до
Аби полу. Так. І коротко ще способи відображення рельєфу. Мені разі я про це не говорив. Бачите, це ще стара презентація. Стара презентація ще для Драгомана. Значить, способи відображення рельєфу. Ну, найперший спосіб відображення рельєфу це перспективний. Він використовується з давніх давен. Це може бути такі малюночки, це може бути такі зображення гір. Він наочний, але він не дозволяє нам оцінити перепади висот. Ось теж перспективний спосіб на той. Ось теж таке встановлення, малюнок, перспективне зображення. Нібито ми знаходимося в космосі і здаля бачимо це. Штрихи крутості. Це вже крок вперед. Штрихи крутості, чим темніше, тим крутіше. Тобто тут вже картографи намагаються використовувати певні шкали, ось в змішаному варіанті. Штрих укладається вздовж схилу, вниз, куди буде текти вода. І товщина цього штриху пропорційна крутизні. Дуже наочний спосіб, але також ми не можемо виміряти. Ми можемо виміряти крутизну силу, але не можемо виміряти перепад висот. Ось штрихи крутості на карті Теннера. Вільницького берега. Крутості. Не сильно добре видно. Ось теж штрихи крутості. Це топографічні карти 19 століття. Масштаб, бачите, не метричний, а тільки верст. Ось, приклад, теж такий крутий. Ось такий крутий. Ось такий крутий. Вітротинєва пластика або відмивка. Використовувалася спочатку акварель або розчинена туш, і це дозволяло нам добре показати нерізноманітні форми рельєфу. Теж наочний спосіб, але виміряти по ньому ми нічого не можемо. Використовуються різні варіанти світлоцінової пластики з вертикальним. Бачите, ніби тут вже світло прямо над нами. І долини вони показані більш темним кольором. Значить, варіанти світлоцінової пластики багато швейцарських картографів, це видатна картографічна школа, можете, якщо маєте це посилання є, вони зробили величезний внесок у відображенні рельєфу гірського особливо. Тобто це різні варіанти місту світлоцінової пластики з чесними художніми формами. Теж варіант, бачите, світлоцінова пластика, тут освітлені ніби так ліворуч. Трьохлінійний спектр, варіант. Один із найвидатніших картографів минулого століття Едвард Кінко. Він працював в Швейцарському федеральному інституті технології Цюриха. Він зробив дуже величезну кількість карт від 22 по 73 рік. Розробляв шкільні карти. Ці карти стали зірцем світової картографії. Тут бачите варіанти карт, розроблених Едвардом Кінтофом, вони дійсно вражають і кольоровою шкалою, і елегантним виконанням.
Звичайно, ці карти вони виконуються вручну. Зараз їх повторити неможливо. Є спроби застосувати комп'ютерні технології, спроби не такі термінки сьогодні, теж різноманітні варіанти цього вже сучасні інтерпретації перспективного відображення є. Це різні вже картини. Такі перспективні зображення дуже гарно використовуються для туристичних задач, туристичних пологів. Гора Еверест – це перспективні зображення. Тут поєднання світлової світлової пластики асиметричним зафарбуванням, тобто низькі території зелені, наступні низькі території більш жовті, низькі території більш темні, там де високогірні території все зелені. Тобто пофарбована територія у колір цього ландшафту, який фіксується цим ландшафтом. Ось угорські гори, от, наприклад, це ще тільки не мати. Паттерсон. Горизонталі. Це відомий нам спосіб. Це покаже система створення горизонталі, які є форма реєстру. Вони можуть бути прості горизонталі, можуть бути перманесні. Перспективні знаки, перспективності, відмінки, зробляємо. Це основні всі способи зображення реєстру. Хребет, долина, сідловина, інші сторони. Ось у нас крутицька горизонталі відсутки, пологість горизонталі відсутки. Увігнути схил, попутати. Профілі. Це один із варіантів зображення є. Дуже поширений, коли кораблями люди дослідники. Певні керуються в океанах, і мали можливість робити зображення рельєфу в виді профілі. Асиметричний спосіб, це поєднання способу горизонталей з пошировим зафарбуванням. Юрій Михайлович Шакальський проєднує російські картографи, який вперше застосував вісіметричний спосіб карти європейської частини імперії, і подивився до якої України ренде. І навіть 50 гривень метричної школи. Сучасні вісіметричні забарвлення допомогу комп'ютера. Інтерв'єт Москви. Це шкала гіпсометрична, але без перерви. Високі ділянки показують ці схеми. Ситуаційна пластика – це вже не в руці, а на комп'ютері. Ось тут не висок, а не літній спосіб, а ось їх поєднання. Поєднання з рівнею зробленістю. Дуже часто. Я пишу цей термін просто для рельєфу, для антиреєфу. Ось на цей сайт зайде, так дуже красиво. Лінічки. Рельєфу. Посвітлені горизонталі, сфера тонат. Ось така ідея. Ми бачимо, що посвітлені горизонталі як дебілі, це оригінальне зображення японської страви, мотики океану. Це таке статістика. Це кількісність для підтримної презентації, для стилів різного кругу. Це якісний фон для цього. Це
Давайте запишемо, що по генералізації. Що таке генералізація? Генералізація – це об'єктивне узагальнення об'єктів для того, щоб показати результат. Цікавий основний смисл генералізації показати якісь генеральні, основні, дуже важливі риси території. Тому що масштаб не дозволяє нам показати все, що ми хочемо. Нам треба спростити це. Слово «генерал» – це є фактично той основний вирус генералізації. Ось приклад. При лінії масштабу карта лінії, тобто тут 20 тисяч детально, 50 тисяч на цей же об'єкт, якщо ви порівняєте, збільшити 50 тисяч, набагато менше тисячі, набагато грубші лінії, менше деталей, але основні риси. Фактори такі, те, що впливає на призначення, масштаб, тематика. Якщо карта наукова довідкова або шкільна, це накладає сильний відбиток на генералізацію. Математичних картах на такі не можна. І не вражати якісь елементи, які стосуються теми. Ось приклад карти автодоріг і велосипедних доріг. На карті автомобілістів основна увага автомобільна дорога, на карті для велосипедистів основна увага велосипедних дорог, по яким можуть велосипедистів. Масштаб. Для території малого розміру важливо бути
деталізації. Наприклад, колодязі на карті України не буде показувати, але у селі Годичі, в Казахстані, один колодязь, кілька тисяч квадратних кілометрів, вони будуть об'єктами дуже важливі. Приклад, як є на ринку. Точний контроль. Більший і менший. Перехід від площинних населених пунктів до точкових. Об'єднання полігонів. Багато таких палаткових полігонів буде спростило об'єднання області. Зменшення. Видих будуть. Це відбір і загальний. Заміна окремих об'єктів від синтетичними характеристиками. Це такий відбір. Ми не відбираємо найголовніше, а решта ми так. Ось теж. Приклад об'єднання. Окремі будинок об'єднали детально картину рельєфу і лісових доріг об'єднали пластиком. Об'єднувати об'єкти можна за допомогою цензу, так званого, або нормою. Цензи можуть бути виключені і вибірковими. Наприклад, ми не показуємо всі населені пункти менше 50. Це ценз. Норма Азора показує густоту, користується густотою зображення об'єкта. Наприклад, на 1 квадратний дециметр карти ми показуємо 30 населених. І решта, які не попали 30, ми відсіваємо. І так діють темпи по новому. Ми часто повинні при генералізації загальну кількість використовувати. Скажімо, шкала населених пунктів, де були там 10 градацій на карті великого масштабу. На карті дрібного масштабу може лишитися. Також шкали ізолінії можуть. На крупномасштабних картах через метр, середньомасштабних через 20 метрів, через 50 метрів, на картах світу, але висок може бути інтервал. Наприклад, карта мільйонного масштабу, а карта статистичного мільйонного масштабу, дві шкали. Загальна якість. У великому масштабі ми розрізняємо воїни, листини, мішанини, а на карті дрібнішого ми показуємо територію. Ось моя реалізація горизонта. Тому ми змінюємо дитину кількість, але характер відображення. Ось вона реалізація територію. За ці кількості і тоді статистичні. Сьогодні нормалізація контурної частини в місті, річки, дороги і доводна вода. Залишилися такі основи. Нормалізація контурів. Детальний об'єкт, менш детальний, підпочки на такі крисо показано. І вийти середній масштаб. Приклад генералізації військової мережі в одному масштабі, а це додаткова карта, це для школи. На школі карті для школи багато деталізації. Геометрична просторова сторона генералізації полягає в спрощенні планових образів. А також ми можемо перебільшити окремі деталі, які для нас важливі в даному контексті. Тут
вступають у протиріччя космос і енергетичну відповідь. Ось кожний контур відповідь. Плана на лінії і глади. Дуже багато населених пунктів було вивезено. Дуже багато було шляхів спеціалів, ми теж вибрали з них головне. Багато було плачених об'єктів, ми замінили їх, вибрали з них кілька нових дивніших пунктів. Перемічні ось лінії, які були залипалені собою, ми їх вирівняли, так що вони добре читалися. Теж об'єкти працівники залипають на себе, ми тісно їх розтягнули, щоб було зрозуміло, що це не один об'єкт. Спрощені контур. Ми хочемо показати якісь характерні меандри. Заміна площини, скажімо, обов'язково, вірніше, до цього виражається у персональному стадії. На лінії знаків, які кажуть рішення, що вона має різні кінця прикну ширину, це нас спільно скаже. І заміна цих об'єктів, це все елементи. Портал, портали, постійні знаки, контроль. Таким чином не реалізація. Причина генералізації – це змешання мотивної лізнати, розуміємо, що було добре розрізнити. Покращення видимості об'єктів, якщо вони стоять в цьому стадії, дуже малими. Покращення статичного дизайну приміщеного лізнати, приміщення об'єктів для уникнення просторового конфлікту. Надто малий розвиток, близько залипання, тиснення згрупованих об'єктів, розгруженість на спокою. Будинок. Збереглася структура, зменшився малюнок, але оці квадратики вже не відповідають правді. Будинок. Тут був площинний розколився, тонкі гіганти замінили. Тут було, скажімо, маленьке червоне об'єктне зміна сильне. Масштабі треба його зберегти і вони тісні точки перетворили полігони. Обмежуючими умовами криміналізації являється мінімальна площа, яку ми на папері можемо бачити. Тут кольоровий залив, це 1 квадратний метр. Інші об'єкти не має смислу показувати, а просто сірим типом. І тому є ці обмеження. Мінімальна ширина ознаку, норма відбору 1000 об'єктів на одиниці площі, збереження загальної форми, яку треба візуально розповідати, і збереження завантаженості різних частин, портали і міста. Це окремі будинки, тут ми замінюємо будинки. Коли ми приєднали два однакові об'єкти одного типу, вони раптом змогли почали залипати. Якщо ми будемо сліпо відбирати об'єкти, то якщо тут у нас були якісь точки великої концентрації, то після відбору у нас точки зникли. Ми бачимо, що нібито явище по території відображається однією. Чотири класи проблем криміналізації. Геометрична, психологічна, кінетична і цілісність форми. Якщо геометрична проблема, то вона це малі деталі. Так що кривий, що не потрібно. Психологічна, самопорека, утворення форм криміналізації може бути. Семантично, наводження підписів і підписів геморалізації.
то ми могли прибрати тут мої об'єкти, але ми тут раптом залишили. Ці цілісні форми і структури, це теж зрозуміло. Це застосування різних математичних комп'ютерних технологій до мінералізації, це не тривіальна проблема, не так просто не зробити. Вони маються забезпечити найменший тиск. Ці оператори не дають. Не розповідати. Проти генералізації. Відбірність, відбір шляхів стоїть, відбір дітей, відбір виховання, з'єднання частин цілого. Окремі ділянки лісу не можна обрати. Або в середині лісу, тільки галявин, є різні форми. Бачите, генералізація лісу не обійшить ліс. Тут інші алгоритми застосували якось інші картини. Тобто на певні пункти різномірно. Ну, якщо ми раптом на центральний об'єкт, він не такий в раді знака, який я зображаю, буде використати, раптом буде отримати. Получиться така ситуація, що бористи, пасти попали внутрі Києва. Це не так. Тому нам доведеться штучно ці маленькі колечки відкинути, для того, щоб на карті такого прямого масштабі сприймалося об'єкт як окремо. Звісно, законодавці, адміністративи. Тобто мереж, різні варіанти об'єднання, які вони вживають. І це відбірніше по зону порядку. Притоку першого порядку. Інші там. Зону 3-4-5. Ми можемо спростити цю модель, відкинувши всі притоки першого порядку, крім них, застосувати такі алгоритми. Теорія фракталів. Фракталі – це саме тоді. Воно саме тоді відбувається. Саме тоді ну, це алгоритм не має такого захисту. Якщо конкурс берегової лінії буде саме подібне, то на якомусь іншому масштабі ми можемо не змінити. Таким же проталом іншого порядку і буде подібне часто сам до себе, але не такі навантажені деталі. Це приклад проталом. Ось прохали вам. А десь якісь питають, що вони це можна зробити. Одна лише не була. Це було не повторити. Власне, заслідники якраз і звернули увагу, що дуже багато висновків, які отримали на підставі одного масштабу, можуть бути трансльовані на інші. Значить, не така проста. Вони намагаються ну, це ж приклади поставити, можливо, природи, міфи. Самоподібність міських розумів, дерева. Це питання про фалі, вони до сих пір не підтверджують вивчення. Це на адміністративні спеціалісти. Ну, от прикладе алгоритм автоматичної генералізації. Знову масштаб.
потім робиться. Там математична апарата створюється, прямо і потім у нас відмовляємо. Математичні дерігація регіону, коло, генералізація, топографічний карт. Форма буде. Тоді форма. Покидаються з малюнка короткі грані. Тобто комп'ютер пролокує до цього грані, і просто виходить. Якщо без стану тренування в телефоні виробного, то оцінки на навантаженості території там не об'єктано. Полігони вороного, це полігони побудовані і грані, що ми тут не проходили, якраз посередині. Грані, що ми тут не грані, проходить. Тому ми можемо маніпулювати. Купні полігони і далі їх використовувати для оцінки. Все, дякую за увагу. Я не знаю, Дмитро, можливо, ви вже слухали це, можливо, у вас там зв'язок не дуже сильний, але в будь-якому разі я запис цієї лекції запишу, викладу в Телеграм. І передайте особливо Назару, бо він десь зовсім не доступний. Лабораторні у вас є? Робіть, будь ласка. Всі питання, які до мене є, також задавайте. Це, що я хотів би додати, поступила інформація з деканату, що у нас екзамен буде проходити в такому вигляді. Ви отримаєте захід курсової роботи. Ви отримаєте задачу, присилаєте мені файл. Я думаю, цей файл. Ми зв'язуємо з вами конференц-режимі. Я задаю вам питання у точці. Ви ці питання мені відповідаєте. Запис відеофіксації процесу я зберігаю, передаю деканат, бо вони мали прийняти рішення, наскільки адекватно я оціню ваші. Так що постарайтеся в момент захисту дипломних робіт, курсових робіт і в момент екзамену знаходитися в місцевості, де у вас буде більш елементарно. Інакше вийти з деканатом в телефонному режимі або в якомусь іншому, яким чином ви зможете. Дати, щоб не було потім відкривати. Дякую, Дмитро, за участь. Лабораторні ті, що до мене присилали, я передивився вам правильно на доопрацювання. Якщо до мене є якісь питання, то краще вибирайте їх в процесі роботи, а не присилайте роботи, які потім доводиться відбувати на доопрацювання. Лекція закінчена. Дуже вам дякую за терпіння, за те, що ви витримали мою лекцію. Запис буде викладений в Телеграмі для всіх тих, хто не зінтересується. До наступного.